Директор департаменту інфраструктури Сумської міськради Олександр Журба повідомив, що виконком встановив для ТОВ «Сервіс Ресурс» та ТОВ «Амусон» нові тарифи на послуги з поводження з побутовими відходами на території Сумської міської громади. Востаннє тариф встановлювався 3 роки тому, і за цей період були лише незначні коригування. Такий крок зроблено у зв'язку із здорожчанням складових тарифу і з розширенням переліку обов'язків для підприємств. Ми їм включили в тариф вивіз зелених рослинних відходів, тому що вони збираються на прибудинкових територіях, на майданчиках ТПВ, і вони не входили в склад тарифу. Це основна була така причина, чому ми встановлювали тариф, тому що відбулися відповідні зміни в законодавстві, і ми їм ці всі складові включили. Друге – це те, що повернення до ПДВ. Третє – це збільшення паливно-мастильних матеріалів, збільшення мінімальної заробітної плати. Це все визвало, скажімо так, підвищення. Розрахунки надавалися двома перевізниками майже одинакові, ми їх відрегулювали і подали на виконавчий комітет, де був прийнятий цей відповідний тариф. За словами Олександра Журби, контроль за роботою підприємств «Сервіс Ресурс» і «Амусон» відбувається систематично, зокрема і там, де це стосується приватного сектору. Робимо такі виїзні огляди майданчиків, виписуємо їм приписи, і вони протязі там 2-3 днів їх усувають. Так як у нас є такі майданчики, які звозиться все з приватного сектору, вони постійно під контролем. У нас і на Нахімова такі майданчики по місту є, ті, що більш на виїзді з міста і на границі з приватним сектором. Це майданчики, вони постійно збираються на Нахімова, там на Роменський, там є такий майданчик на Косовщині. Перевізникам поставлено завдання – в найкоротші терміни всі контейнерні майданчики привести в належний санітарний стан та звільнити від рослинного і великогабаритного сміття. Також буде контролюватися і організація роботи на полігоні з утилізації відходів.